За останні декілька місяців Покровський напрямок став місцем, де розгортається одна з найгарячіших сторінок цієї війни. Будучи логістичним центром, який має важливе стратегічне значення, Покровськ став бажаною ціллю для країни-окупанта. І тільки завдяки героїзму, неймовірному героїзму українських військових, плани ворога досі не змогли втілитись в реальність. Через постійні обстріли Покровська і навколишніх громад в серпні було прийнято рішення розпочати масштабну евакуацію. Тисячі людей були вимушені залишити свої домівки та виїхати в більш безпечні міста. Але навіть зараз, коли ситуація вже стала критичною, в місті та громадах досі залишається багато цивільних людей. Всім привіт, мене звати Андрій Бідняков, це ВПО, я в Донецькій області, в своїй рідній Донецькій області, місто Мирноград. Місто обстрілюється постійно, людей ще достатньо, які тут проживають, тому сьогодні ми будемо в черговий раз вмовляти людей виїхати з прифронтових територій, переїхати в більш безпечне місце. Ворог продовжує обстрілювати Мирноград, ми це читаємо в новинах постійно. І ось такі уламки, щоб ви розуміли, ви можете зустріти на вулицях, прямо тут, біля ось цього надпису. Постійні обстріли і довго на одному місці краще не стояти, тому давайте починати евакуацію. На сьогоднішню евакуацію, окрім добре знайомого мені представника білих янголів Павла Дяченка, я вирушив разом з хлопцями з благодійної організації «Схід СОС». Ця організація почала працювати ще з перших днів війни на Донбасі у 2014 році, спрямувавши свою діяльність на підтримку тих, хто постраждав внаслідок військової агресії з боку Російської Федерації. Добрий день! Що ви, як справи? Офигеть. Виїжджати не хочете? Не, я сам с Белецкой. Будете тут? Живности много. Що у вас? Кури? Куры, утки, кролей там. Куча. Ой, Треба дивитися. Може Так. все-таки виїжджати? повыпускай, если что. Та заберуть. Треба є номери евакуації, волонтери приїдуть, заберуть прямо з вашими тваринами, з усіма, щоб вони ж там не залишили. хочу я никуда. А як вас звати? Валерий Юрьевич, Валерій Юрійович, мене Андрій. Дуже приємно. давай. Все, Юрійович, щасливо. Давайте, вам хащаты. Дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація тут у вас? Ситуація кожного дня гатять по нам рашисти і кабами. От сьогодні було щонайменше 7 кабів, це до обіду. Критична інфраструктура, житлова забудова. Дякувати Богу, сьогодні у нас без постраждалих. Хоча там вчора у нас 200-й, мається на увазі, вбили мужчину в приватному будинку. Просто туди прилетіло 2 ракети С-300. От Просто в будинок? Просто будинок приватний за ринком. Тому ми завжди кажемо нашим мешканцям евакуйовуватись. Наше завдання – максимально евакуювати людей. Тому що є, правда, такі не дуже добрі або там погані приклади, там, як людей засипало в Авдіївці, в той же самий, там, в Бахмуті, та в будь-якому місці, коли вже нема ДСНС, нема кому розгрібати. Тобто люди повинні розуміти, що можуть просто засипати і ніхто не достане. Навіть живий будеш, ніхто не достане. Маючи на руках декілька заявок на евакуацію, ми вирушили 2 машинами, одна з яких була обладнана всім необхідним для перевезення маломобільних людей. Не дивлячись на те, що більшість людей вже виїхало, мене не покидало відчуття, що цей евакуаційний захід буде особливим. От ви заїжджаєте, скільки максимально було заявок? От сьогодні 3 це як? Це нормально, мало, багато? Тільки в Мирнограді. Ага. 2 в Покровську, 1 хлопці забрали, ту, що ми перевантажили в Добропіллі. 2 забрали вже з Покровська наші хлопці, трохи раніше ми їх бачили. Тобто в день скільки може бути? От, середньо. 7, по-моєму. 7. До 12. Це заявок, так. Це зараз. Тоді виїжджають 3 екіпажі і збирають. Ну, бахає прям серйозно. Довго краще в одному місці не стояти. У нас є правило, за яким ми маємо забрати
Бенефіціара за 10 хвилин. 10 хвилин. Так, якщо він вже готовий виїжджати. Але тоді, як зв'язку нема, ми приїжджаємо, а він не знає, що за ним приїдуть, починає збиратися, і це буває до півгодини. Це Мирноград. Бахає тут дуже серйозно. Прям кожні, ну я не знаю, секунд, блядь, 7-10 точно. Лариса Евгеньевна, это эвакуация. Кто-то вышел. Я думаю, что в подъезде никого нема уже. А может, зв'язку немає? Коли зв'язок є, то можна якось зарані. Рома, спустись на один этаж ниже, спроси, может там кто есть. Да я думал, вышли. Добрый день, здравствуйте. А подскажите, со второго этажа 49-й Грековой, они дома? Вот стучимся. Грековой? Точно эвакуировали, да. Нет, это вы попутали. А что ж попутали? Подождите, Да, еще. со второго этажа. Он в Германии уже 4 года. Он сам живет. Так, а ви що не хочете? Що не хочу, я тут розбиваються, тут мої батьки. Так що я тут і остануся. Каже, ну життя ж, воно жити ж треба, що ж залишатися? понімаю. Так бахає у вас тут, дай Боже, блін. Та ну, Їхати не хочете. ні, не хочу. Багато людей тут в будинку, в районі? Якщо де так, де коло 3000. 3000. В городі. Ага, а тут у вас на вулиці? А на вулиці, а там ще там далі. З дітьми є? Ні, з дітьми немає. Слава Богу. Все, бережіть себе, добре? Добре, Давайте, добре. будьте здорові, щоб не переживали. Дякую, Якщо ж дякую. буде пахнути прям взагалі смаженим, то виїжджайте. Та я... Добре. Оце і є складнощі евакуації. Тобто тут треба приїхати, знайти, питати у людей, у сусідів. Вони тут кажуть, давно вже не живуть, вам треба кудись їхати в інше місто. І ось так тут ще й по картах дивишся, ну, це прям дуже складно. Говорят, что заявку подавали самостоятельно. То есть, если самостоятельно подавали, значит, хотели выехать. Если хотели выехать и 3 недели не связку, то или выехали, или что Ну, случилось. такая соседка говорит вообще, что они в Германии уже 4 года. Нет, так это вполне возможно, Ну, что она, не может, про имела в них виду речь. детей. Та же история, парни. Та же история. Ага. Да, Валентина Мережко. Не знаете таких? С первого этажа квартира прямо. Да. А не дома, не знаешь? Я ее, она пошла, не скажи куда, в зубной. Какой зубной? Зубной. Низковолосый, что вот за аркой, вот где Гиберкаста. И перед садиком зубной. Но она здесь вообще, да? Да, да, Валентина Мережко. Да, да. Все, спасибо. А вы не думаете выезжать? Да, я не хочу. Добрый день. Марина Федоровна? Да. Эвакуация. Нет, я Анастасия, невестка, делала Ой, заявку. невестка. Да я так плохо себя чувствую, у меня сотрясение, я сознание теряю. Я просто никуда не доеду. И... Почему? Почему? Вы Мы так вас думаете? отвезем в Днепр и в больницу Нет, хотя серьезно. бы, как минимум. Серьезно, мне сейчас так плохо. Я... А що ви думаєте, буде легше вам? Отлежа- І потім буде краще? Должна ж. Это я что А просто... сотрясение от чего? После чего?
Сознание потерял, бабах и все. Сознание теряю часто. Алло, пропал. И головой, и сейчас Вот, и недостаточно средств, конечно. да. И давление высокое сейчас. Так может Никуда. вам лучше пролечиться, выехать? Ой, ничего не хочу. Уже 73-й год не так. Назад повернутись Хочется. сможете в любой момент. А подлечиться там вас невестка ваша подлечит. Быстренько збираємо трішечки речей, Ні, виїжджаєте, ні, ребята. лікуєтесь і повертаєтесь назад. Ні. Давайте 5-10 хвилин, збираємось і поїхали. Ну, пока, хлопцы. Пробачайте. Вы не поедете? Вы Пока отказываетесь ехать, да? Да, Смотрите, да. в следующий раз мы можем не приехать. Не надо. Мы лучше тут умрем уже. Це прям коли ти приїжджаєш і чуєш ці відмовки, що ми тут будемо помирати, ну ти не розумієш взагалі, як на це реагувати. На жаль, такого дуже багато. І хлопці ризикують своїм життям, щоб ви розуміли. Вони катаються для того, щоб почути ось такі Там відмовки. будуть ліки, там все буде. От зараз пішли, ви допоможете. Збираємо речі, скидаємо, їдемо. Тут и квартира сына, надо присматривать. Это нет. Ну, пока. Спасибо, что волнуетесь. Все, бережіть себе. Берегите себя. Спасибо вам. Я не знаю, як з цим боротися, як прокласти оцю комунікацію між тими людьми, родичами, які намагаються і відправляють заявки на евакуацію. І коли ти приїжджаєш і чуєш цю відмовку, це невістка, тут то, напевно, зв'язка немає, вона переживає. Ну, звичайно, переживають. Ми проїхали, я з ними за один день. Ми проїхали по Мирнограду, де постійно бам-бам-бам-бам-бам, 3 евакуації. От уявіть, ми ось так туди-сюди катались, пацани ризикують своїм життям, до кожного підходять, намагаються вмовити. Ні. А таких заявок на день може бути 12. Конкретно ви спеціалізуєтесь на маломобільних людях? Маломобільних, так. Що найскладніше при евакуації? Ну, як ви сьогодні бачили, це заспокоювати людей. Вони знаходяться в стресі, вони часто не бажають виїжджати, міняти місце. І знаходитися там їм теж доволі жутко, страшно. Тому вони стресують і їх треба заспокоїти. Оце саме таке перше правило. Коли я казав, що цей евакуаційний захід буде особливим, я мав на увазі зовсім інше. І, напевно, в ту мить мене засмучувало навіть не те, що ми не змогли зустрітися з людьми, які були вказані в заявках, а те, з якою байдужістю до свого життя ставились ті, кого ми зустрічали на вулиці. Але у нас ще залишались заявки, а разом з ними надія на те, що ми можемо комусь допомогти. І нарешті наші зусилля були виправдані. Конечно, я очень переживаю. очень много. Успокойтесь. Ага, едем через Покровский, Мирноград. Не-не, Успокойтесь, вы туда не поедете. в Мирноград вы не поедете, мы вас в Покровске передадим. Мы передадим другому экипажу. Хорошо. Пойдемте, Я напилась всяких. Ну вот Обезболивающих. вы сейчас сами себя накручиваете, все будет хорошо. Поэтому же я еду, что я не выдерживаю. 75 лет, что же можно от нас ждать? Нет, эти не надо. Я тебе замкну. Что же от нас можно ждать от таких? До свидания, Олечка. Счастливой, тихой жизни. А чого ви? Ви не хочете? Тут поки? Будете тут? Ви плохо ходите. Так вас теж можуть вивезти, хлопці. Що ж ви будете, поки взагалі не будете ходити? Може, вас зараз теж дайте заявку, за вами приїдуть, так само погрузять і відвезуть. Коли ти бачиш ці сльози людей, вже літніх людей, і ось вона говорить українською. Вона говорить українською. Ви кого тут захищаєте? У мене серце, Людина плаче, просто вона через вас. От ти стоїш, тут бах-бах-бах-бах-бах гупає. Коли ти бачиш ось таких вже літніх людей, які плачуть, все життя тут прожили, і поки вас тут не було, вони не плакали.
вы там все собрали, основное такое, да, звоните. Потому что у вас тоже могут не поставить прямо на завтра, могут там через 3 дня такое-то. Поэтому вы звоните заранее и собирайтесь. На когда вы готовы. Да. И сегодня-завтра звоните и делайте заявку, оставляйте. Все хорошо, спасибо. Угу. Все, добро. Ви теж хочете на евакуацію, так? Ну, скорее всего, да, потому что дедушка у нас лежать, Ага. а нам с детьми надо выезжать. А ви з дітьми, да, тут? Да. А скільки дітей? Двое, Двое. 7 и 17. Да. Ага. Ну, бахає, тут я стою, чую, то ось Бахает постійно хорошо. бахає. Особенно весело, когда где-то рядом летает. Ну, треба їхати, якщо це діти. А дідушка, вам дали зараз цю Да, да, да. візитівку, да. Ви дзвоніть, вони все, бачите, вони вивозять, все як має бути людей. это за кем приехали? А це за жінкою з сусіднього під'їзду, 4-й поверх. У вас все є? Їжа є? Допомагає хтось? Родичі, діти, онуки? Сын есть. Да. Ну, бережіть себе. Якщо вам потрібно виїжджати, ви теж ось є номер, за вами приїдуть, все вас заберуть, вивезуть там в лікарню, якщо що, все потрібно, все вивезуть. Щоб в разі чого тут вас на цього не прилетіло. Бо ви ще молода. 81 год. 51? Так фантастично виглядаєте. Вам ще можна гуляти, на дискотеку ходити. Молоко там продає мужчина. Хочете молока? Піду вам куплю молока. Будете молоко свіже? Принесу. Точно, я можу піти взяти, купити вам молока. Будете? Несу. Бо від вас не дочекаюся. Чоловік продає молоко. Бачите, під'їхав на машині, і вже люди підходять, купують у нього молока. Добрий день! Молока дайте мені. Так що? Ну подивися, скільки ти дасть. Скільки? По чому ти береш? 50 гривень. 50 гривень, даю. А? Нічого, ну я тобі кажу, ні, корова, я тобі кажу. Даю корова з чаєм. Хороша. Бережіть себе. Все, дякую. Теж говорить українською мовою. Українською мовою. Це, ті, хто кажуть, що, Донецьку тільки російською, Донецьку область. Це українська мова. Всі її знають. Ну, зачем вы принесли? Щоб було у вас молоко. Випійте, свіже. Спасибо. А в мене, на жаль, вже бабусі нема, тому мені ж треба комусь купувати молока. Все, пийте. Свіже, добре молоко. Бережіть себе. Бережіть себе. Ми бачили ці фотки і відео, коли була масова евакуація, і поїзди їздили, і автівками, і колонами люди. Ви знаєте, виїжджали. нам вдалося вмовити людей, і ще раз їм щира подяка нашим мешканцям, тому що за місяць фактично виїхала велика частина населення, мешканців, але виїхали планово, без черг на вокзалі, без черг на дорогах. Ну, якщо пам'ятаєте, 22-й рік, тисячі людей на вокзалах. Черги по Дніпропетровській трасі тут були просто... Ну, не було нічого централізовано, ніхто нічого не розумів, що робити. Сьогодні є воно якось... Логістика працює краще. Так, краще, так. Да. Ми їдемо. Там люди теж хотіли евакуацію, записувалися на евакуацію. У нас тут, да? Та, жіночка якась підійшла, взяла телефон, їй картку дали, щоб теж у неї там дідусь вже не може ходити. А, це, мабуть, з 3-го під'їзду, Ну, він може, паралізований. Може, та. У неї ще двоє дітей. Да. То вона підійшла, взяла, запитала, як це. Ой, це хорошо, що вона вас побачила. Так, отак це і працює. І ота жінка, що ваша Да. сусідка, вона вже складно ходить, не хоче їхати. Я з нею розмовляла, предлагала їй, а вона ні, нікуди я не поїду. Я сказала, що в дом престарілих. Мгм. От кажу, Оля, ну ми надіємося, що не назавжди. От. Ну так, може я їду в один край, куди я знаю. Але головне, ви жива будете. І за вами там окажуть допомогу, там все покажуть, все це. Сподіваюся, що все буде добре. Якщо місто... Повернемось, ми віримо, треба вірити. Я сам з Маріуполя, я У вірю. мене там племінниця живе, уже років 10. А ви самі звідки? Звідсіля. Звідси, так. Да. Я з Маріуполя теж хочу додому.
сподіваюся, що ще поїду колись. Ну, це ти сподіваєшся, що його Заберуть назад. заберуть. Я хочу в це вірити. Я не хочу його віддавати комусь. Не хочу. І таких, як я, дуже багато. Я знаю, моя діточка, я знаю, ми дуже хочемо, щоб ми залишились в Україні. От. Кому ми чужі, потрібні? Ну так же ж? І їм ви точно не потрібні. От Так. як є, які думають, що вони потрібні. Ні, їм точно ніхто не потрібен. Я Їм знаю. потрібна земля, територія Так, і все. так, Люди їм точно не потрібні. Але, на жаль, не всі це розуміють. Як тебе звати? Андрій. Андрій, ну мене Петровна. Як? Петровна. Петровна? Ну, Єлена Петровна. Олена Петрівна. Все, Олена Петрівна. Петрівна. Просто Петрівна, так буде. Мене так на роботі Називали. Я сам працював на заводі в Маріуполі. У нас теж вже, дорослі люди. Я ж там 17 років мені було. Ті, хто постарше, ми їх називали просто по батькові. Просто там Петрівна, Іванівна. Це да. Ну от я стою, дивлюсь, Саратовська, 45 вулиця. Яка в жопу, блядь, Саратовська вулиця? Вибачте, у мене вже емоції. Тут проїжджаєш містами, селами, і ти бачиш вулиці Пушкіна, 1 мая. Ну, коли ми вже це приберемо? Слухайте, це прибирати треба нахрен. Я не розумію тих, хто зараз каже, це не на часі. Це на часі, друзі. Це треба робити прямо зараз. Якого хрена у нас Саратовська, Пушкінська, Єкатеринінська і тому подібне. Ви можете думати про мене все, що хочете. Але нащо ми згадуємо тих, які зараз на нас пішли і вбивають наших людей? Зараз є герої, які боронять нашу країну. І всі вулиці, проспекти мають називатися їхніми іменами. Саратовська. В жопу Саратовську. Добре, от я до вас ставлюсь як до людини, яка прожила тут життя. Як ви ставитесь до того, що перейменували вулицю? Якщо бивших радянських патріотів, то вже ми їх запам'ятали, не треба їх уже держати у пам'яті. А зараз ідуть патріоти молоді, современні, ті, які Наші, українці, які участвують у війні. Оце ви дуже класно кажете, оце дуже цікаво. Треба їх пам'ятати. Так. Вони раді нас положили своє життя. Я у вас тому запитав, я будь-яку вашу сприйняв би думку, бо це важливо. Тобто не я як людина, яка приїхала в ваше місто, так, а ви як людина, яка прожила на цій вулиці, і цікава ваша думка. Бо я такий теж, я прибирав все. Я пам'ятаю, коли мою теж, я народився, я жив в Маріуполі на вулиці 40 лет октября. І потім її перейменували в Героїчну. І я теж так, не прям скептично, але все життя там прожив там багато років, 40 лет октября, і не придавав цьому значення. А зараз я розумію, що це дуже важливо. Да. От ви правильно сказали, і мені цікава ваша думка, і за це вам величезна подяка за те, що ви так думаєте. Будь ласка. Це дуже важливо, і я вам дякую за це. Це правильно. Методи ведення війни з боку Росії завжди були засновані на залякуванні цивільних людей, таких як Петрівна. Але ці методи кажуть лише про одне – про нездатність перемагати на полі бою. Лягайте, не бійтесь. Ні, я лучше посижу. Хочете дивитись? Та не то, що дивитись. Не переживайте. Зараз переживали, що приїхали в Покровськ, тут же прям поруч ГУП. Зараз заїжджаємо, трішки далі від'їдемо. А ми зараз заїдемо в ці двори, щоб безпечніше. Станемо за домами, там За домами безпечне місце. станемо. Автобус скоро ж буде, так? Так. Не це наш, ні. Не переживайте. Ви не робіть гірше собі. Ми всі тут, всі з вами, нічого з нами не станеться, нічого. Іду до вас, іду.
Если будете минут 10 высидите, Да. садитесь. Да, я сяду. Другую машину будем пересадить. Андрюша, сядь біля мене. Сідаю біля вас, все, сідаю. Не переживайте. Це просто звуки. Та, Ми діточка, всі я тут. знаю, я знаю. Все, розумію вас. Давайте зараз трішечки. Машина вже їде автобус. Вони Це ж воно ж уже десь близько раз так. Я ж розумію, у нас такі ж були також. все. Машина вже їде автобус. Зараз вони вже під'їжджають. Вони там просто стали, чекають на окружні і їдуть вже за вами. Зараз все Я буде. знаю, все. де це кружна знаю. Та, не Я переживайте. часто Покровській бувала. Потім так хоча б поки прекратили, покуди ми... Та якби вони ж не звертають на це уваги. Це ж... Ні, це я так кажу. Я вже як було вдома било, я в коридорі на табуретці сиділа і просила, Господи, останови, хоч поки останови, щоб хоч успокоїтися. Я, мабуть, поки закрию вухо. А, мамочка, я закрию вухо. Давайте щоб не ось так так. чуть. Давайте, я з вами ось так. Все. Я всього боялась дуже. Зараз все буде. Зараз. Трішки почекаємо. Все. Подвинься чуть ближче до мене. чуть Ближче до вас. Ага, так. Все, сідаю. А вон дивіться, люди там Їдемо. пораються в городах, все нормально, все це. Зараз Це вони з вже Новогродовки і з приїдуть. Гродовки, да, стріляють? Чи Цього- вони вже близько біля Покровська? Цього я не знаю. Близько, але не настільки близько. Наші їх не пустять. Дадуть по жопі їм всім. Підуть вони. Це вони стріляють по мирним об'єктам. Ну, як завжди, вони так роблять. Все буде добре. Олено Петрівно, все буде добре. Не переживайте. Зараз же автобус вже близько. Так і продовжують стріляти? Ні, так? вже тихо. Бо в мене ліве вухо майже не чує. Ну, тільки це праве, що біля тебе. Якби ти тут сидів, я б тебе не почула. Як бачите, я розмову. одразу тут сів, А розумів. правий в мене хорошо чує. Відчував. Вже ж. Ой. Не переживайте. Щоб ви дождалися миру і допомагайте людям. Будемо допомагати, так. Що зараз, який план? Мы ее сейчас пересаживаем туда. Ага. Ну так вона їде з ними, так? А, все. Ні, вона не поїде. Все, ми вас пересаджуємо. Це я зрозуміла. Давайте руку. Все швиденько за вами вже ось хлопці, бачите, які серйозні приїхали. Ой, зараз достань, будь ласка. Даю. Я не наклонюсь. Тихонечко, все добре, успокойтесь. Это в самом городе или раньше? Не, это Ну, а по объездной едешь прямо в дом возле дороги. І все? А мы так не Да, поедем. и все. А вы Все, вас зараз все. Мы поедем. Что, давайте я с вами, лежачий же. Я теж лежачи. под вопросом. Да? Господи, куди? Идемте, вот. Все, Олена Петрівна. Давай через Гришу. Давайте, швиденько. Гриша нас разберет. Вот, бачите. Я там родилась. Все, Олена Петрівна, я бажаю вам всього найкращого. Дякую, я вам так. Бережіть себе. Хлопці вас довезуть, все буде окей. До побачення. Все, вам удачі, щасливо. Привіт з Вінниці! Я приїхав сюди, аби в черговий раз показати вам конкретний приклад того, що переїзд до нового міста – це не страшно. Бо в першу чергу це можливість для будування свого життя. А показувати це мені буде вдвічі приємніше, тому що мова піде про мого земляка Михайла Потапенка. Ветерана цієї війни, який отримав поранення і не з чуток знає, наскільки важливе людське життя. Ця людина, яка, не дивлячись на складнощі, не опустила руки, повірила в себе і опанувала нову професію – тракториста на фермерському господарстві «Україна». Я, напевно, більше не буду нічого розповідати, давайте знайомитись. Швидко адаптувалися до цивільного життя після війська? Якби не родина, мабуть, довго адаптовувався, а так родина допомагає, воно маленька дитина, та і ті ж, всі маленькі ще, старшому 13 ось буде, а вчора в середньому було 8. 8 вже? 8. То вже багатодітний батько, прям такий батя-батя. Да, батя-батя. Як колектив прийняв? То нормально вроді. Все добре? Ще не били. Ні, я тільки зайшов, мене вже одразу, можливо, не сподобався чимось, я не знаю. Може, не знаю. Нормальні хлопці,
тут в другій зміні теж хлопець робить, теж недавно звільнився з Збройних сил. Коли дивлюсь на ці відра, дитинство одразу. Село, бабуся, ось в колодязі набираєш холодну воду, прям крижану. І ось так прям з ведра пили. Такий кайф, такі спогади. А ось, ну це ж просто щось. Боже, який це запах. Ох, це, от кажуть, чому нема телепорту? Він же давно є, ось зараз телепорт. Хоп, і ти десь на 30 років тому назад перелетів. Це такий труд. Всі наші фермери, аграрії, які працюють на полях під обстрілами, цінуйте, бо вони ризикують своїм життям, вони працюють. Це щось неймовірне. Деякі люди, які живуть на прифронтових територіях, вони бояться виїжджати, аргументуючи це тим, що мені страшно, я там нікому не потрібен або не потрібна, мене там не будуть сприймати. У вас було таке? Ну, то всім страшно. Покидати свою життя, можна сказати, ну що, ми переїхали, нас на той момент було 4 в сім'ї. Прожили ми з дружиною 13 років до того. Все, що було, ну як, за 13 років помістилося в 2 валізки. Оце що страшно, що нічого немає, все заново спочатку починати. Ну, а було таке, що от ви приїхали і вам казали, о, та ні, звідки ви? Самі там вирішуйте, не буду допомагати. Ні, ну, не було такого прям, щоб ні. Ми попали в нормальне село, я скажу, ну, село добре, люди добре відносилися, там нам одразу, ну, люди і продуктами допомогли, і одежею, яка там, ну, маленькі діти, самі розумієте, воно швидко ця одежа вся розходиться. І самі ж, ну, я ж кажу, 2 валізки і все, більше ж нічого не було. Ну, потроху, я ж кажу, кожен допомагали. Ну, не було такого, що там, йди, чого таке, не було такого. Що б сказали людям, які продовжують сидіти під обстрілами і триматися за свій будинок, якого завтра вже може не бути? Будинок то одне. Будинок можна купити, построїти, вийняти, ну як правильно сказати, зняти житло, а от життя не купиш, не знімеш нічого. Я б їм сказав, не сидіть, не ждати, поки прилетить якийсь снаряд, бо їх там дуже багато. Я сам знаю, що їх багато в них, тих снарядів. Хай виїжджають, не треба там сидіти. Це у нас естественний відбір, умовно кажучи. Беремо крупну домішку зерна. Ви відбираєте крупну домішку зерна? Від зерна, крупну домішку. Ага. Оце все викидаємо. Не молочині, не викидаємо, ми це все зважуємо. Так. У нас є чистих 2 кг зерна. І тоді ми його починаємо тільки ділити на ділителю. Беремо 50 грам і працюємо далі. Робимо крупну розборку на доски. Беремо 50 грам і працюємо далі. Це девіз кожного мужика на заводі, де я працював. Да? Так. Це дуже добре. Без 50 грам ніхто не працював ніколи. Чи якось допомагало вам, можливо, там бойовий досвід в цій складній ситуації з переїздом? Ні, ну дивіться, я ж вже воював після того, як переїхав. Ага. Стало, знаєте, якось напряжно сильно мені в душі, що хлопці йдуть воюють, а я тут ховаюсь, можна так сказати. Ну, пішов в воєнкомат, записався, чого воювати. Пройшов підготовку. У нас якраз тоді формувалася наша бригада. Нас направили на Германію на навчання. Місяць на навчаннях, потім приїхали і пішли боронити. Брав участь в бойових діях на Запоріжжі. Там поранення отримав. Ну, поранення таке, не сильне. За місяць поправився, далі виконував бойові завдання. Україна переможе? 100%. Дякуємо вам.
Це Добропілля, Донецька область. Ви знаєте, на самому початку дня, коли були 3 невдалі евакуації, коли люди не хотіли їхати, і коли ти чув, що вони не хочуть, кажуть, ми будемо тут помирати, настрій йшов, м'яко кажучи, туди, вниз до нуля. Але потім, коли ми вивезли Олену Петрівну, мій настрій покращився, тому що ми зробили добру справу. Ми вивезли справжню українку з класними і правильними думками, і тому зараз я з посмішкою на обличчі буду їхати назад. Друзі, пам'ятайте, життя – це найголовніше, що у нас є. Побачимось обов'язково.